Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, вимушений повідомити вам катастрофічні факти контрабанди лісу-кругляка, які сьогодні відбуваються, на жаль, і суттєво послаблюють ефективність мораторію, який дуже позитивно впливає на нашу екологію і промисловість. Експорт дров зріс більш ніж на 200 тисяч тонн, якщо ми порівнюємо з 2014 роком. Більш того, в 2017 році, шановні колеги, коли мораторій вже діє наповну, при цьому нуль експорту в Європу, але за європейською офіційною статистикою на сайті Єврокомісії імпорт лісу-кругляка з України 500 тисяч тонн. Ви тільки уявіть собі, це незаконно і це абсолютно неприпустимо, бо це вбиває українську екологію, це послаблює українську економіку, це краде робочі місця українців за кордон. Ми сьогодні невідкладно робимо звернення до прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана. Я також підніму це питання як одне з пріоритетних на найближчому засіданні парламентського комітету асоціації. За останні 5 років контрабанду лісокругляка з України сягнула понад мільярд доларів США за оцінкою експертів. І зараз ситуація погіршилась. Тому ми вимагаємо реакції від Кабінету міністрів, від Міністерства фінансів. Ми вимагаємо, щоб прем'єр-міністр запровадив через Державну фіскальну службу тотальний огляд всього експорту дров, який відбувається з України, тому що під дровами нелегально ховають експорт лісокругляка. Я нагадаю, шановні колеги, що завдяки закону про мораторій на експорт лісокругляка, який ми з вами прийняли, вдвічі зросли інвестиції в галузь, на 4 мільярди збільшився несировинний експорт і півмільярда додаткових надходжень до бюджету. І ці результати ставляться під сумнів через те, що сьогодні процвітає контрабанда. Треба негайно перекрити економічні кордони України, щоб все було по закону, зупинити. 30 секунд. Тому Комітет з питань промислової політики і підприємництва оперативно, невідкладно підготує до другого читання законопроект про контрабанду, про криміналізацію контрабанди лісокругляка. Також прошу на цьому тижні пріоритизувати законопроекти 7365 на захист українських експортерів, 2216А про технологічні парки, 7533 про особливості держреєстрації, 7205 про українську космічну індустрію. Дякую. Дякую вам.